Готуємось до холодного сезону. Посадовці певнять, у Запорізькій області до опалювального сезону готовність котелень, будинків, медичних та освітніх закладів складає більше 80%. Втім, головне питання – тарифи на тепло. Їх продовжують формувати, адже з цього року це прерогатива влади та комунальників на місцях. За інформацією територій, зростання тарифів на сьогодні складає до 48%, якщо порівнювати з минулим опалювальним сезоном. Тому на сьогодні наша спільна мета – не допустити необґрунтоване зростання тарифів, яке збільшить фінансове навантаження на мешканців нашої області, державний та місцевий бюджети.